Яким буде Маріуполь за 10 років? Що треба розвивати, а що почати будувати наново? Перспективи розвитку нашого міста сьогодні обговорювали на форумі. Серед учасників – міжнародні партнери, іноземні фахівці, представники міської ради та активні громадяни. Ми бачимо, що під час спільної праці над стратегією в Маріуполі дуже активно діють NGO, асоціації, можливо, ОСББ, які підтримують активно, скажімо так, і написання, і я впевнений, що майбутньо реалізації цієї стратегії. У пріоритетах – розвиток технологій, трансформація економіки, культури та спорту, креативність молоді, чисте довкілля, функціональність, імідж, дизайн міста та охорона здоров'я. Над пропозиціями працювали 10 робочих груп. Більше 50% – це представники наших вузів, це представники громадянського суспільства, підприємці, активні жителі, представники ОСМД, представники молоді. И все те люди, которые хотят, готовы и мечтают внести свой вклад в разработку стратегии. Неабияку увагу приділили і розвитку освіти. Працювати у профільній робочій групі запросили екс-міністерку освіти і науки України Лілію Гриневич. Освіта може мати три різні ролі, які можуть стосуватися стратегічного розвитку міста. Тому що, по-перше, освіта може бути ключовим напрямком самої стратегії, але освіта може бути той співавтор і вкладник у трансформацію міста. Вітрина відновлення українського Донбасу. Саме такий головний меседж планують закласти у стратегію розвитку міста до 2030 року. Задля цього міська влада хоче визначитися з місією та візією Маріуполя. Як він має виглядати та яке значення мати для його жителів та країни. Тобто, як ми це бачимо? Як ми бачимо кожен блок з точки зору можливостей, які ми даємо тут, в місті Маріуполь? Я бачу це, що ми міст у морі, міст нових можливостей, можливо, безкрайніх можливостей, але ми повинні відповісти в кожній отрасі, що конкретно, через конкретні показники ми бачимо блоки образування, медицини, бізнесу і так далі. У майбутній стратегії взяли до уваги досвід інших міст, зокрема Дортмунда, Клайпеди та Гданська. Також протягом форуму його онлайн-учасники могли проголосувати за різні питання та подавати власні ідеї. Результати опублікують на сайті та врахують під час формування проєкту стратегії розвитку міста на наступні 10 років. Максим Грабовський, Віктор Зубенко, інформаційна програма «Дзеркало».